Кожен з них має якийсь талант. Хтось декламує вірші, хтось співає, хтось танцює, сидячи на інвалідному візку. Відбірковий етап фестивалю «Барви життя» зібрав осіб з інвалідністю, аби діти та дорослі показали свої таланти. Кожен з них розповідає свою особливу історію про те, як вперше у собі відкрив талант. Один з наших вихованців, Сергійко, який захотів танцювати і запитав, чи є в Тернополі танці на візках. Я кажу, чесно, я не знаю, не чула ніколи. І ми з мамою знайомі, бо ми є ще й сусідами. Таня, поговорили. Думаю, ну, я таким ніколи не займалася. Кажу, якщо ви готові, щоб я спробувала, я буду вчитися разом з тобою. На перших репетиціях це було дуже складно. Повторювали, не виходило, але вже потім з часом одна за другою, і почало виходити. У залі понад 60 дітей, які приїхали з мамами з різних куточків області. Серед них і пані Надія з сином. На конкурс приїхали з Бучацького району, з собою привезли виставку робіт та підготували пісню. Він дуже любить співати. Він вдома співає цілий час, він має такий дитячий мікрофон, співає собі, дуже любить під музику співати. То через те, як ми пішли вперше на репетицію, то він не хотів, стидався, але вже коли включили йому музику, то все, він розцвів, почав співати, йому дуже подобається. Так? Він вдома співає різні пісні, українські пісні, колядки, він дуже багато знає колядок, що виконує вдома, і сам, і з мамою, так? Він молодець. Фестиваль «Барви життя» проводять вже вдев'яте. У цьогорічному мистецькому дійстві взяли участь представники аматорської творчості, відвідувачі міських, районних, обласних організацій, що опікуються проблемами осіб з інвалідністю. Цей фестиваль для нас дуже важливий, адже для таких людей треба приділити багато уваги і дати зрозуміти їм, що вони потрібні, що вони в нашому суспільстві дуже важливі люди і такі ж рівні, як і ми. А сьогодні вони будуть демонструвати свої різні можливості, тобто вони будуть і танцювати, і співати, і розказувати вірші. Привезли свої доробки ручної роботи, тобто буде виставка декоративно-вжиткового мистецтва. Ну і після цього фестивалю ми їм пропонуємо перегляд прекрасної вистави «Василина». По завершенню відбіркового етапу організатори визначать найкращих учасників, які згодом поїдуть до Києва, аби там представити нашу область на фіналі всеукраїнського фестивалю «Барви життя». Україна, ти моя родина.